Один із найбільших нафтопереробних заводів Росії палає. У ніч проти 3 лютого підприємство у Волгограді атакували дрони. За інформацією наших джерел, це успішна робота СБУ. Безпілотники знищили установку первинної переробки нафти, без якої завод втратить значну частину виробничих потужностей. Вогонь охопив щонайменше 300 квадратних метрів підприємства. Про загиблих або поранених російська сторона не повідомляє поки що. До слова, атакований нафтопереробний завод Лукойла – це найбільший виробник нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі РФ. Кривий Ріг – другу добу під ударом окупантів. Росіяни атакують енергооб'єкти міста. Тисячі людей нині там без світла. У місті запроваджено графіки аварійних відключень. І про ситуацію там на зараз розпитаємо Володимира Орлова, першого заступника начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні! Вітаю, героям слава. Отже, пане Володимире, Кривий Ріг зазнав атаки, дрони пошкодили підстанцію, наскільки відомо. Зараз у місті діють графіки відключень. Скільки загалом містян без електрики? Ну і яка загалом ситуація? Ситуація повністю контрольована. Енергетикам вдалося заживити більшість уже абонентів. Якщо дивитися по той ситуації, яка є наразі, то 2,5 тисячі людей без світла. Але, як я вже казав, енергетики продовжують працювати. І заживили ми практично всі лікарні, практично всі котельні також заживлені. Там 1300 абонентів без тепла, але теж ми працюємо в цьому напрямку. А скажіть, будь ласка, ну насправді українців вже важко заскочити зненацька, так? Ми готувалися і минулої зими до блекаутів, і перед цією зимою, тобто в нас якийсь запас є. Скажіть, будь ласка, чи оці ці підготовчі етапи, чи вони допомагають зараз вирішувати проблему, чи принаймні переживати оцей сезон відключень, скажімо так? Ну, будемо казати відверто, що після минулоріччя ми готові до будь-яких сценаріїв. Ми готувалися, працює влада, працюють органи місцевого самоврядування, комунальники, служба з надзвичайних ситуацій, тобто всі на містах і всі готові. Критична інфраструктура у нас заживлена альтернативними джерелами. У всіх лікарнях практично маємо свердловини для того, щоб забезпечувати водою, генератори працюють. Якщо ми сьогодні по сьогоднішній ситуації можемо побачити, що десь у 7:30 почались відключення лікарень, але підживили генераторами, потім зробили графіки відключень і все, ну, відпрацювали як умога краще. Тобто 200 пунктів незламності тільки в Кривому Розі, де теж є все необхідне для того, щоб люди прийшли, обігрілися, зробили собі там чай або кави і отримали певну інформацію. Пане Володимире, а що з транспортом? Тому що, ну, Кривий Ріг, як ми всі знаємо, всі українці, це особливе місто. Це місто розтягнуте на 120, наскільки я пам'ятаю, кілометрів. І, ну, транспорт, особливо підземний трамвай, здається, ну, це електричний транспорт, він став. Чи запущено зараз якісь додаткові там страхувальні маршрути? Чи як вирішується взагалі проблема? Рух електротранспорту повністю відновлений. Транспортного колапсу немає, все добре. Угу. А якщо говорити про терміни, скільки може знадобитися, ну, за умов, звісно, або невдалих атак, або відсутності російських атак, скільки часу може знадобитися на відновлення енергопостачання повністю? Я не хочу забігати вперед. Я ще раз скажу, що енергетики працюють. Голова обласної військової адміністрації ставить завдання завжди, що всі повинні бути заживлені максимум на протязі доби. Але, як ми бачимо, ситуація складна і всі працюють. Будемо дивитися вже по ситуації. Так, нічого страшного, я вас чую навіть без за цим дзвінком. А яка, якщо можна, яка загалом ситуація в області, можливо, в околицях Кривого Рогу? Які населені пункти потерпають від наслідків нічної атаки чи, можливо, інших атак, якщо можна?
В області ситуація повністю контрольована. Більш за все страждає Нікопольщина, тому що ворог постійно б'є з артилерії, з реактивних систем залпового вогню і скидає вибухівку з дронів, а також застосовує дрони-камікадзе. Сьогодні вночі також був обстріл, пошкоджені приватні будинки, пошкоджені лінії електропередач. Вчора, на жаль, є в нас постраждалі, поранені 34-річний чоловік і 63-річна жінка. Тобто ворог продовжує тактику терору мирного населення. Пане Володимире, я вам дуже дякую за вашу роботу. Я чую, що ми всі чуємо, що вам дзвонять. Дякуємо, що приділили нам трохи свого часу. І сподіваюся, що найближчим часом все нормалізується. Дякую вам. Це Володимир Орлов, перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.